літак з евакуйованими з Ухання сьогодні зранку не зміг сісти у Харкові через погані погодні умови. Тож довелося летіти у Київ, робити дозаправку і знову повертатися до Харкова. Причому до останнього інформації, куди саме прибуде Боїнг, не було. Як чекали спецрейс? Дивіться далі в репортажі. В аеропортах країни із самого ранку не бували ажіотаж силовиків, бригади екстреної допомоги, нацполіція. Усі чекають на український борт з Китаю. Куди прибуде літак, до останнього невідомо. Нам сказали приїхати, а куди і що, непонятно. Не знаю. Тобто ви про всяк випадок тут? Ну, навірно. Рятувальники у Харкові вживають безпрецедентних заходів безпеки, заліплюють клейонкою та скотчем водійську зону. Про всяк випадок. А є у вас захисні костюми? Є, все маємо. А покажіть, що маєте? Та тільки поховали, чоботи маємо, все маємо, ОЗК, противогази. Колони Нацгвардії прибувають також до аеропортів Львова та Борисполя. Однак правоохоронці ані пари з вуст. Якісь посилення заходи безпеки? Нічого не скажу, не знаю. Коронавірусу не боїтеся? Нічого не знаю. Всі питання на Богомольця 10. У Борисполі коронавірусу бояться, однак переконані, наших громадян з Китаю повертати треба. Всіх чекаємо на Україну. Боже, які ви гостинні. Не боїтеся? Ні. Пусть прилітають. Вони ж теж наші земляки. А не будете баркодувати аеропорт, щоб їх не пустити? Коронавірусу не боїтеся? Боюся. Боїмося. Звісно, боюся. У нас сім'ї, у мене четверо дітей. Звісно, боюся. Однак український борт з Китаю, який зайшов у повітряний простір України, натомість намотує десятки кіл над Харківщиною. Божеволють електронні табло в Борисполі. На одних пишуть, рейс уже прибув, на інших він затримується. Дозволу на посадку через густий туман не дає аеропорт у Харкові, тож літак розвертається в бік Борисполя. Да, з Китаю буде летіти. Так, а що там за люди в ньому? Наші журналісти. І просто українці, напевно? Да. А чим він такий цікавий, знаєш, цей літак? Що там в Китаї там відбувається? Там віруси прибувають з Китаю до нас. Десятки телекамер, мільйони переглядів. Вся країна спостерігає, як в Борисполі просто стоїть літак. Тут його дозаправлять і далі він вирушить в аеропорт у Харків. Сісти там вдається лише ближче до опівдня. В ці хвилини медики оглядають кожного з пасажирів борту з Китаю на симптоми вірусної інфекції. Задля безпеки санітарна служба продезінфікує і їхній багаж. Раптом з'являється тривожна інформація. У 37-річної громадянки Аргентини ще під час польоту піднялась температура до 37 градусів. Медики заспокоюють, нині все добре. Перевірили, зараз цього немає, у жінки температура звичайна. Тому вона буде їхати з усіма пасажирами літака до кінцевого пункту призначення. Стан у всіх задовільний. Пасажири літака не заходили до терміналу. Митний і прикордонний контроль пройшли поблизу трапа. 45 громадян України і 27 громадян іноземних держав, плюс 22 члени екіпажа і поліцейські, і врачі. Всі ці люди сядуть в спеціальні автобуси і поїдуть к місту, де будуть проходити так називаємо обсервацію. Кожна людина пройшла через лікарів і ми підтверджуємо, що все добре. Ми сьогодні побачили, що наші мешканці поводили себе гідно. Це головне. Ми прийняли людей, це наші люди. Ми забезпечили безпеку для наших громадян. Я думаю, що далі ми впораємося повністю. Врешті, близько другого дня з аеропорту Харкова в супроводі поліції вирушила колона із 6 автобусів, заповнених пасажирами з Китаю, на двотижневий карантин у Нові Санжари. Тетяна Доцяк, Володимир Михайлов, Факти ICTV. Підписуйтесь на канал Фактів ICTV у YouTube і стежте за найоперативнішими та найактуальнішими новинами України та світу.